У Полтаві напали на Сицю. Лариса Вольник. Та її чоловіка Ігоря Гавриленка. Про це постраждала повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Щойно на мене напали. Я біля вічного вогню. На допомогу. Написала вона та опублікувала фото наслідків нападу близько 17.30, 22 листопада. За словами її чоловіка на подружжя напали на бічній алеї ці біля вічного вогню, якою вони йшли з Октябрського районного суду. З Октябрського районного суду. З кущів на них вистрибнули двоє молодих хлопців у капюшонах та масках, повідомляє громадська Полтава. У Полтаві напали на сім'ю. Чоловік зазначив, що нападники не намагалися пограбувати, а одразу почали бити тварину. Поки він відбивався, дружина намагалася пошкодити велосипед нападників. У Гавриленка побили ноги, у Лариси Гольник кров на обличчі. Подружжя викликали поліцію та швидку. Їх чекали понад півгодини. Як відомо, у травні 2016 року суддя Октябрського райсуду Лариса Гольник показала відео, на якому мер Полтави Олександр Мамай намагається домовитися з нею про закриття корупційного адмінпровадження проти нього. У Полтаві, у березні 2017 року слідство «Інфо» провело розслідування, в якому розповідалось про Ларису Гольник та її звинувачення проти місцевого мера і його помічників у спробі У вересні 2017 року Національне агентство запобігання корупції винесло припис голові Вищої ради правосуддя Ігорю Бенедісюку стосовно полтавського судді, який здійснював тиск на колегу Ларису Гольник. У Полтаві напали на суддю. У Полтаві напали на суддю. Побили суддю. У Полтаві напали на суддю. Побили суддю.